Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». І в нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Сьогодні пропоную поговорити про реєстрацію товариства з обмеженою відповідальністю як одну з найрозповсюдженіших форм організації підприємницької діяльності. Ну, взагалі, давайте розпочнемо з того, які необхідно підготувати документи для реєстрації ТОВ. Дякую вам за ваше запитання. В першу чергу створюється протокол зборів засновників товариства. Потім створюється статут товариства з обмеженою відповідальністю. Потім необхідно видати довіреність на особу, яка буде від вашого імені здійснювати реєстрацію у відповідному органі державної реєстрації. Це в тому випадку, якщо ви самостійно не будете приймати участь. Ну і, безумовно, в самому органі державної реєстрації необхідно буде заповнити реєстраційні документи, після чого буде здійснено державну реєстрацію, якщо державний реєстратор не виявить жодних порушень законодавства в ваших установчих документах. А що має міститися, зокрема, у протоколі установчих зборів засновників товариства з обмеженою відповідальністю, і також, що має міститися у статуті товариства? Зрозумів. У протоколі установчих зборів засновників зазначається, хто приймає участь у цих зборах, тобто вказується засновник, його прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, його державна реєстрація, тобто прописка. Також зазначається в протоколі про саме створення підприємства, тобто зазначається повне найменування підприємства, а також скорочене найменування підприємства. В протоколі зазначається щодо створення статутного капіталу підприємства, а також його розмір. Крім цього, в протоколі зазначається фактично, де буде знаходитися, де буде місце знаходження підприємства. Окрім цього, в протоколі зазначається, хто буде керувати цим підприємством. Тобто вказується директор, прізвище, ім'я по батькові директора, ідентифікаційний код, паспортні дані, а також де зареєстрована ця особа, тобто де прописана ця особа. Крім цього, якщо здійснювати державну реєстрацію буде інша фізична особа від імені засновника, то зазначається в цьому протоколі, хто буде здійснювати цю державну реєстрацію, а також, знову ж таки, дані цієї особи. Це щодо протоколу установчих зборів. Щодо статуту товариства з обмеженою відповідальністю, то в статуті, як правило, зазначаються загальні положення про товариство, на підставі чого воно створюється, на підставі чого воно діє. Окрім цього, зазначаються види діяльності товариства, виробнича діяльність товариства. Також вказано, ну, як правило, в статуті зазначається, хто підписує установчі документи, також порядок змін до установчих документів. Крім цього, вказано, які права має засновник товариства, а також і керівник цього товариства з обмеженою відповідальністю. Ну і інші питання. І розкажіть, будь ласка, більш докладніше про процедуру реєстрації, зокрема, товариства з обмеженою відповідальністю. Дякую. Справа в тому, що коли всі документи вже готові, повністю готовий протокол, повністю готовий статут, заповнені документи, які подаються у органі державної реєстрації, тоді вже або самостійно засновник, або особа за довіреністю від нього з усіма цими документами, з прошитим статутом, з прошитим протоколом, йдуть до державного реєстратора. Державний реєстратор переглядає ці документи. Якщо все у вас добре з документами, то безумовно, після того, коли ви подаєте всі документи державному реєстратору, максимум на протязі 2 робочих днів у вас уже повинна бути виписка, що ваше підприємство зареєстроване. Що ж, я вам дякую за консультацію. Дякую вам. Я нагадую, шановні друзі, що ви дивилися рубрику «Юридичний ранок», і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.